Професійне свято у працівників хімічної промисловості. В цій галузі навіть в умовах війни працюють тисячі українців. Як вдалося вистояти хімічній промисловості? Дивіться далі. Відключення світла, обстріли підприємств і невизначеність. Повномасштабне вторгнення Росії неабияк вдарило по хімічній промисловості України. Хімічна галузь в період війни постраждала, чи не найбільше постраждала. Водночас ми бачимо в хімічній галузі великі перспективи. Після початку повномасштабної війни в Україні продовжили працювати тільки два великих хімічних заводи – Черкаський Азот та Рівний Азот. Головний клієнт і споживач продукції хіміків – аграрії. Фермерам просто не отримати великих врожаїв без добрив – фосфору, калію та здебільшого азоту. Це найбільше хімічне підприємство на заході України. Ось уже понад півстоліття тут виготовляють мінеральні добрива. Ми всі розуміли, що якщо не виробити мінеральні добрива, то дійсно посівна буде зірвана. Минулому році ми виробили білий звичайний селітр 290 тисяч тонн і вапняне м'ято селітр 220 тисяч тонн. В цьому році за 4 місяці, майже 5 місяць закінчується, виробили 190 тонн білої селітри, ну, звичайної селітри, і вапняної селітри десь біля 100 тонн, 100 тисяч тонн. Рівненські хіміки працювали навіть тоді, коли окупанти атакували енергетичні об'єкти. В Україні цілі міста подовгу сиділи без світла. Запускали свої потужні генератори, аби їхньої продукції вистачило всім аграріям. Цьогорічна весняна посівна вже підходить до завершення. Саме час влаштувати на підприємстві капремонт, щоб запустити виробництво міндобрив на осінь. Протягом короткої паузи в роботі для аграріїв на складах іще достатньо залишків продукції. Ті, хто хочуть купити дешевше, купують влітку. В Цей сезон, кажуть на заводі. Перед зупинкою цього цеху і в цілому підприємства було зафасовано 5 тисяч продукції в бегах і 1000 тонн продукції в маленьких мішках. В основному це буде відвертано згідно контрактів, які на сьогоднішній день заключені, і аграрії чекають, коли вони вивезуть дану продукцію. Ось, як ви можете бачити, це ідеальна гранула вапняково-аміачної селітри, в якій є мінерал кальцію і мінерал магнію. А це вапняково-аміачна селітра – найбільш затребувані добрива у Європі. Переваги нашого продукту в тому, що вона, по-перше, не є взривонебезпечна селітра, що дозволяє її експортувати в країни Євросоюзу. Також в тому, що вона має мікродобавки кальцію і магнію. І третє – це те, що вона запобігає розкисленню ґрунтів. Це ті ґрунти, які в нас переважно це на Поліссі. На рівненському підприємстві понад півсотні співробітників із окупованих територій. Юлія Баєва із Сєвєродонецька. Жінка втратила все – і роботу, і дім. Уже понад рік працює на Рівне Азоті. Я працювала на Сєвєродонецькому об'єднанні «Азот». Було дуже важко, дуже страшно було, коли бомбили. Я дуже хотіла попасти сюди, також на такий «Азот». Дуже, знаєте, ну, як би привикли ми до цього, до «Азоту», до сім'ї «Азоту». Люди дуже добрі, дякую, люди дуже так душевно прийняли все, як, ну, як родну сім'ю. Понад 200 працівників «Рівне Азоту» нині захищають Україну в лавах ЗСУ. Інші продовжують дбати про продовольчу безпеку країни та допомагати нашим воїнам на фронті. За минулий рік ми в бюджети різних рівнів перерахували 205 мільйонів гривень, в цьому році 160 мільйонів гривень. За минулий рік перерахували 1 100 000 гривень, в цьому році 890 тисяч, майже 1 000 000 гривень ми перерахували в різні фонди, які забезпечують наших бійців для скорішої перемоги. Ми провели спільну, дуже успішну посівну цього року. Дуже активізувалися фермери, багато купували добрив, і ми виконали наші зобов'язання всі на 100%. Ми майже всі ланцюги відбудували по логістиці. Ми постачаємо добрива по всій країні, навіть на деокуповані території. Водночас фахівці галузі констатують, в Україні і досі можна знайти добрива з держави-агресорки з маркуванням інших дружніх до Кремля країн. Офіційно ці добрива заходять через такі азійські країни, як Казахстан, Туркменістан, Грузія. Але ми знаємо, що добрива з Росії везуться, перепаковуються, сюди попадають на територію. Можуть виникати ситуації, коли
по підробним документам з іншої країни, таке добриво, російське добриво, може завозитися в Україну також. І, власне, цьому необхідно протидіяти, бо щодо України повністю заборонений будь-який експорт з Російської Федерації. Це мінеральне добриво можна постачатися в будь-яку країну, наприклад, в Туреччину, там змінюватися країна походження, і ми отримуємо це мінеральне добриво як добриво з Туреччини. Втім, останні геополітичні дебати щодо зернової угоди довели, що Україна має неабияке значення на глобальній продовольчій мапі. Наші заводи працюють, вони конкурентно здатні у світі, і це важливий внесок в економіку України. Сьогодні хімія займає приблизно 4% від валового національного продукту. І ми вважаємо, що потенціал зростання – це до 10% ВВП. Це ключова галузь, і ми сподіваємося, що вона вистрелить. Вона буде розвиватись, тому що в Україні дуже сильний аграрний сектор. Ми бачимо, що ринок стабілізується, слава Богу. Адже в Європі, ви знаєте, газ коштував до 3000 євро і більше навіть. Але при цьому хімічні заводи майже всі стояли, вони або отримували субсидії від держави, такого в Україні не було. От за що я дуже вдячний українським хімікам, що вони виставили без державних субсидій, під час війни платили податки і працювали. Український аграрій отримує більш дешеві добрива. Ми можемо чекати кращу ситуацію з забезпеченням добрива на осінь і точно набагато кращу ситуацію із забезпеченням і з цінами на добрива на весну. Наші співрозмовники переконані, завдяки роботі хіміків, які сьогодні відзначають професійне свято, ринок добрив може повернутися на довоєнний рівень уже до кінця року.